Добрий вечір, дорогі друзі. Ось і прийшла осінь із своїми яскравими барвами. А ми сьогодні подивимося дуже цікавий виноград. Знайомтеся, це кішмиш століття. Сорт американської селекції з такою цікавою, правильною, видовженою ягідкою. Головна його якість – це перший клас безкісточковості. Як то кажуть, розлупив пиріжок, а там нікого нема. Це виноград, в якому всередині немає ніяких кісточок і навіть рудиментів. М'якоть соковита, щільна, з кишмишу століття, получається чудовий ізюм. На смак виноград гармонійний, з легким мускатом, дуже смачний. Кишмиш століття належить до ранньосередніх, 120-125 днів. В умовах Тернополя у цьому році він дозрів десь на початок вересня. Ці грона для кишмиша століття дрібні. Він дає грона 1,5 кілограма. Це сигнальний урожай, тому по них оцінювати не будемо. Але характерними є особливість, що ягоди не горошать. Тобто, як правило, всі ягоди однакового розміру у гронах. Виноград добре зберігається, гарно висить на кущах, не обсипається до морозів, прекрасна транспортабельність. Добре визріває лоза. Гарно вкорінюються пагони. Не дивуйтеся сухим листям, оскільки в 20-х числах вересня у нас був приморозок, все листя померзло, але ягоди на всіх кущах не змерзли. Тому він висить не тільки до морозів, а й після морозів. Всі відомі мені виноградарі, яких я дивлюся в Ютубі, дуже позитивно відгукуються про цей сорт кишмишу. Він давній, перевірений, продуктивний, легко справляється з навантаженням. Я знайшов тільки один мінус в описах про цей виноград. Це те, що він погано лежить після зрізання грон. Тобто недовго зберігається після зрізання. Я перевірив тиждень без холодильника. Прекрасно лежить удома, нічого йому не стається. Ну а більше можна покласти у холодильник або просто з'їсти. Ще у характеристиках кишмиша століття я зустрів таку ознаку, як продуктивність бруньок, які знаходяться далі від багаторічної лози. Тобто не тільки закладаються гарні суцвіття на перших бруньках, а й на тих, які знаходяться далі по лозі. Тобто цей виноград дуже позитивно відгукується на довгу обрізку. Не на 5-6 бруньок, а можна 8-10. І великі суцвіття, великі грона зав'язуються потім з тих бруньок. Кишмиш століття стійкий до гнилий. І написано, що не забарвлюється на сонці, тобто немає засмаги. Ну тут засмага появилася, проте цей виноград висить вже місяць на кущеві. Можливо, мороз зробив таке забарвлення, але на смакові якості це ніяк не впливає. Вони просто чудові. Шкірка щільна, але при їжі не відчувається. Оси її не прокусують, ягоди не розтріскуються, стійкі до різноманітних гнилей. Кишмиш століття належить до середньорослих. В принципі, у мене він таку силу росту і показав. Є лози діаметром до 1,5 см, але їх небагато. В основному 1,5 метра довжини обійшлися без верхньої чеканки. У товариша перші роки кишмиш століття дуже погано ріс. Не знаю, у мене ніби такого я не помітив.
Але впевнений, якщо навіть у перші роки він росте погано, не поспішайте його викидати, оскільки після того, як я попробував його на смак, усі сумніви в доцільності вирощування кишмиша століття відпали самі собою. Тим більше, зовсім небагато я зустрічав виноградів з такою правильною овальною ягодою. Кишмиш століття має двостатеву квіточку, добре запилюється. Але головне, це, звичайно, його смак. Тому вирощуйте смачний врожай. Можна безкісточковий, як кишмиш століття. Успіхів та щедрих врожаю.